надавали допомогу тисячам, оперували сотні. Це вибухає, літаки літають. Ні, це фейк, у вас там ніхто вас не вбиває. Одна дитина мертво розрізана, друга фарш. Руки, ноги відірвані, ну, жах, суцільний жах. Вони у полоні, їх не випускають. Там стоїть там хтось на тебе з автоматом. Ну, я не знаю, як жінки тримають це. Вже грьобана якась ракета прилетіла в мій дім. Мені здавалося, що це буде роками. Мені здалося, що нас взяли в полон всіх і нас не будуть випускати. Тобі вже насрати. Б'ють тебе, чи прилетить якась міна, розірве. Весь світ – це от маленька операційна, де ти просто не даєш допомогу. Друзі, всім привіт! Це канал «Неймовірні UA», де я знайомлю вас з людьми, які своїми добрими справами вражали і продовжують вражати весь світ. І сьогодні у нас унікальний герой – медик-анестезіолог з Маріуполя, який 3 дні провів у полоні російських вишників і втік. Як рятувався і як його життя сталося сьогодні – про це у нашому випуску. Але перш ніж я вас познайомлю, закликаю підписатися на наш канал, додивитися відео до кінця і поставити вподобайки. Написано «Маріуполь». Наш Маріуполь, так. Звідки ми приїхали? Ти знаєш, що там росіяни, де? Що вони бомбили? Ховались у підвалі. А тут не треба ховатися. Все добре. Ти лікар-анестезіолог, і війна тебе застала на роботі, правильно? На момент війни я працював у 3 лікарнях. 2 державних та 1 приватній. Я був на роботі, це закінчилось добове чергування, у мене мало закінчитися о 8, але там було 14 операцій важких таких в перший день, це коли авіаудар був. Я не знаю, хто у світі міг би бути готовим до такої кількості. Сотні людей, і ти можеш йти піти в будь-який куточок лікарні, і всюди буде потрібна якась твоя допомога. Серед поранених було більше цивільних чи військових? Ну, 10-15% військові, а все 80-85% все це цивільні люди. Надавали допомогу і азовцям, і ну, тут можна побачити багатьох. Ой, і СТРО були, і поранені були, і, на жаль, загиблі. Конвеєр був, тому що ми не завжди могли дізнатись ім'я. Бувало так, що ми вже заінтубували там, чи вже зробили вже під наркозом людина, а ми навіть не знаємо, хто це, нічого. Ми, головне, це група крові, от, та записати, в які операційні, якісь там прикмети. Потім ми там вже, якщо встигали, ми просто маркером писали тут групу та фамілію. Нам привозять хворого, там молодий хлопчина, там ми йому беремо на стол, ми вже бачимо, що там не буде нічого. Легеня там стирчить, там розірваний живот, ми там кишківник бачимо. Я там намагаюсь доступ до центральної вени, ну, робимо свою роботу. І тут просто чуємо, як каталки одна за одною починають їхати. І є така, ну, в медицині, військова медицина, що ми маємо надавати допомогу в першу чергу тим, кого ми можемо ще врятувати. А цим хлопцям в нас не було можливості його врятувати вже ніяк. Ми дуже швидко перекладаємось і на його місце кидаємо іншу людину, там починаємо з нею працювати. І отак от по всім операційним. Кого ти запам'ятав найбільше? Ну, на жаль, найбільше, мабуть, і психологічну травму – це діти. Померлі діти – це вкрай важко. Одна річ, коли ти бачиш дорослу людину, їй треба допомогти. Так, там дуже масивна травма, так ти все це робиш, ти розумієш. Але коли ти бачиш перед собою там 6-місячного чи 8-місяців дитину, з якою, вибачте за відверту мову, це фарш просто. Руки, ноги, все. Так от, ну, тут, я не знаю, хто може це витримати. Коли я підходжу, там бачу, що я бачу відірвану руку, я вже, ну, ти розумієш, що там мертва дитина, і я не мог декілька разів, не міг себе змусити навіть щось там робити, тому що там вже. Полон, як ти там опинився? Дуже просто. Ми працювали,
пора поїхати додому з братом. Ми спускаємось вниз, там ще стоять наші військові, два чувака наші стояли. І вони такі, ви там, куди? Ми, да, там, хочемо поїхати. Ні, ні, кажуть, вже запізно. І так от, ми так бачимо, там вже розбиті вікна, їде танк такий, на ньому Z. Ми такі, все, ми залишаємось тут. І зайшли до нас, всіх там стінки, стояти, лежати, нікому не ворушитись. Сталося так, що він поїхав, і він не повертається день-два, і потім, ну, там подруга наша була, вона вже там четвертий день, я думаю, ну вона точно повинна повернутися, і вона теж не повертається. Потім брат за ним поїхав, мати поїхала, всі пропали. Я не знала, чи жив він, чи мертвий, він не повертався з роботи, і оце, да, почалося жахіття для мене, особисте таке. І ти не спиш, ти не їж. Мама надзвичайно крута, ультра надзвичайно крута. Вона взяла просто, один син пішов, другий пішов. Ну а що, більше дітей нема, треба йти дивитися, що з ними. І вона під бомбами, під цим йшла, і повзала, і дійшла до лікарні. Там один лікар-інтерн каже, Єлізар, я говорю, що таке там? Говорить, мама, я стою, думаю, у мене просто, я думаю, а я говорю, що мама? А він каже, там. Я думаю, фух. Виходжу, мама стоїть. Я говорю, що ти тут робиш? Коли мати пішла, сказали, що там вже в полон взяли будівлю. І що вони, мабуть, у полоні їх не випускають. І мені трошки стало якось спокійніше. Це якась надія, що він не вмер. Це головне було. Я слідкувала з вікна за кожним, хто проходить, проїжджає, щось говорить батькам. Чи був у вас шмонт? Телефони дивились, щоб не було ніяких тату. У них же там росіян там трохи не... Бзік. Ага, да. Якщо тату, то все, ти ж Азов. Потім телефони, а ну йди сюди, а я вже пішов в операційну. Там я кажу, я в операційну, треба допомагати. А в тебе щось було на телефоні таке секретне? Жесть у мене там була. Що саме? О, дуже багато цікавих фото, де я з українськими прапорами, дуже багато переписок, де російський корабль сюди. Ти ж знав про ці моменти, що вони шманають, телефони перевіряють і при цьому всьому. Та ні, я там щось повидаляв, але така трохи енцефалопатія, мабуть. Але Азовців залишив. Так, я потім, коли вже взяв телефон, я так думав, що я повидаляв. Але я дивлюсь, якби вона б залізла до телефону, там все, хана б забрали б в полон, чи били б, чи ще щось там. А як тобі вдалося вилізти з цього моменту, щоб вони не перевірили твій телефон? Я ж в операційну пішов, там, де пологи були, треба було допомогти, потрібен анестезіолог. Я такий, я пішов, говорю, там, ну там чувак, який стояв, що нашминав, я кажу, чувак, я лікар, ну, я анестезіолог, говорю, хоч стріляй, хоч ні, говорю, мені. Треба йти. І там, поки допомагав однією рукою, там дивлюсь, там чуть-чуть деліт. Ну, жесть. Але ці фотографії і відео ти все одно маєш? Я встигав скидувати людям. Угу. А потім ти по крупиночках оцю це все збирав? Так, я потрохи позбирав, так. Да. Це все так давило, коли все вибухає, літаки літають. Мені здавалося, що це буде роками. Мені здавалося, що нас взяли в полон всіх і нас не будуть випускати. От я боялася, що мені буде нічим годувати дитину. Ось, не знаю. Але водночас ти й трималася заради дитини. Ну, мабуть так. Ну, це тяжко, коли тобі так погано, потрібно не показувати цього, не плакати, щоб дитина не бачила цього. Да, це дуже тяжко. Тому я не знаю, як жінки тримають це. В яких умовах ви оперували? Якщо не було ні світла, ні води, нічого. Як воно було? Жорстко було. І стріляли градами, танками херачили, все трясеться, все стеля падає, все. Ну, жесть. Чи дозволяли у цей момент рятувати маріупольців, звичайних людей? Так, хто доповзав, та рятуйте, їм пофігу було. Були моменти, коли у нас операційні, вони там вже скла не було там розбити. І треба оперувати людину, тому що там роздроблена ніжна кінцівка. Я стою, мені треба зробити укол в спину, щоб знечувати. І позади так бух, розриви. Я так стою, думаю, господи,
ну, зараз прилетить спину, вб'є одразу. А якщо не вб'є, як добре, що я у лікарні. Страшно це було. Але треба ж робити. Психоемоційне вигорання вже було, коли зараз ти так дуже розповідаєш, начебто щось таке, але на той момент, коли після авіаудара, там, ну, начебто цілий пішов донизу, там одна дитина мертво розрізана, друга фарш, тобі вже насрати. Ну, взагалі, останнє, як нас полон взяли, було реально насрати. Вб'ють тебе, чи прилетить якась міна, розірве. Весь світ – це от маленька операційна, де ти просто не даєш допомогу. Як з вами обходилися? Ні, нас там не били, не катували, нічого такого не було. Якщо ти хочеш кудись піти, треба там всім сказати, то нахрен тебе пристрелять, де і все. І там виходиш, двері відчиняєш, думаєш, ну, лиш би зараз не прилетіло від якогось дебіла. Кажеш, я лікар, я медик, я йду. Йдеш просто в темноті, тому що нічого не видно. Я медик. Там стоїть там хто-то на тебе з автоматом. Чи думав ти у цей момент про свою дружину та маленьку донечку? Чи були ви на зв'язку? Чи знав ти, де вона, та що вона, як вона? Я нічого не знав. Я не знав. Чи, можливо, вже грьобана якась ракета прилетіла в мій дім і моя сім'я вже мертва. Я не знав. Намагаєшся не думати, тому що якщо ти думаєш про це, то взагалі жити не хочеться. Ми як, не знаю, як дві частинки. Я без нього так не можу. От, навіть довго. Я готова була проміняти їжу, воду, мабуть, на зв'язок. От мені здається, хоча б якщо хоча б ми знали хоч щось і про один одного, і про обставини, було трошки легше. А так. Якось без інформації дуже страшно. Ти надумаєш собі так багато. І тут свекор починає операцію «И», про яку ти, мабуть, можливо, і не знала, про те, що сказав твій чоловік свекру. Так, да, він мені сказав. Я думала, що свекор не поїде, тому що, ну, жінка, вони теж там разом вже так багато років, дуже люблять один одного. І я бачу, що він мене підтримував завжди, а тут я бачу, що йому тяжко. Він страждає, і від того ще більш боляче. Він подумав, мені здається, сказав, що я пообіцяв, тому ми будемо виїжджати. Мені здається, що для нього це було таке рішення важке. Він свою дружину, він чоловік же, він не може її покинути. Ти знімав відео, усі ці жахливі кадри, от як ви оперуєте, в якому стані до вас потрапляють маріупольці. Навіщо ти це робив? На той момент я вже чув, що дуже багато цікавих відео, що все це в Україні, все, що це там починається, це фейк, нічого не, люди не страждають, російські окупанти б'ють виключно по військовій території, взагалі от локально тут впало і все, нічого. Вони, ні, це фейк, у вас там ніхто вас не вбиває, там нічого, що ви там розповідаєте? Я такий в шоці, думаю, ні хрена собі, вибачте, у нас тут просто кров лється, я не знаю, тут океани вже крові, тут, я не знаю, трупи, руки, ноги відірвані, ну, жах, суцільний жах, а у них все це фейки. Ми 15 березня от, подивились у віконці, там люди ходять, тут спускаємося, тут їжу привезли. І таке починається, люди, от це зомбі, що бігуть, там жратва приїхала. І у тебе в голові виник план втечі. Зараз ми в полоні, зараз цей момент, коли у цьому натовпі можна просто взяти і вийти. Я спускаюся, кажу, дуже швидко, ми збираємось, скидуємо з себе медичний одяг, під ручку беру лікаря-анестезіолога, ну, її сім'я у нас жила. Мій брат бере матусі, ми просто на тупому, брат такий, ну чи йдемо, просто ми на тупому виходимо, далі від лікарні, далі. Я йшов і просто я, це шок, ну, згоріли багато поверхівки, все зруйноване, ідеш і думаєш, господи, ну, от би не сюди прилетіло ще. Чуєш, бух, десь поряд бух. Ну, ми йшли просто на свій страх і ризик, ми не знали, дійдемо, не дійдемо. Така була жесть. Тут ми дійшли додому, вже знали, що всі повиїжджали, ми вже бігли, ригали, йшли на велосипеді. Потім нас добрий чоловік закинув у багаж, ну, там у нього мікроавтобус був.
А на Бердянську, коли виїжджали ввечері, вже темнішало, нас там забрали всіх на блокпосту, поставили на коліна під автомати. Тоді вони кажуть, так, оцих хлоп, двох ФСБ займеться, чи розстріляти їх. Матуся така, я їх мати. Якщо ви будете вбивати їх, вбивайте мене. І все. І дуже радий, що вставив яйця та ясний розум допомогли. Коли зв'язався з дружиною, і чи ти пам'ятаєш ти той перший дзвінок? Так, коли ти почув я дуже пам'ятаю, вона ж теж не знала, вона виїхала і не знала, що з нами всіма. Тут обоюдна жесть з обох сторін. По дорозі мені пощастило все ж таки дозвонитись до неї, сказати декілька слів, що ми живі. Вона каже, ми теж живі. Це зрозуміло, що. Зрозуміло, що це щастя було. Скільки ви не бачилися? З дружиною та дитиною. Він теж був дуже напружений. Там ми не було, що ми плакали, як у фільмах. Коли час спливає, а ви там плачете, він дуже напружений, все, їдьте до Запоріжжя, вас чекають, ти все зустрінуться. Це був найвеличезний жах, який скінчився. Отак от це страждання скінчилось. Ми зараз знаходимося серед мирного населення, всі гуляють, відпочивають, а ти повернувся з того пекла. Як воно? Які це відчуття? Знаєте, я розумію, що тут я спілкуюся з колегами, що вони навіть не мають тієї уяви, через що там насправді було. Вони там лякались сирен, там вибухів. Ну, знаєте, я не хочу, щоб вони цього знали. Не треба цього знати. Хтось це пройшов, хтось ні. Але не треба всім це проходити, іначе далеко не всі витримають. Зараз близько 100 медиків з Маріуполя знаходяться в полоні. Як ти це емоційно переживаєш? Тому що на цьому місці міг бути також і ти. Так. Емоційно це дуже важко. Я розумію, що з ними, але я навіть не маю уяви, як вони насправді там себе почувають. Я не проходив цього етапу, я не знаю, що це буде тижнями та місяцями у полоні. Я не хочу цього знати. Але нічого гарного взагалі в цьому нема. Це пекло. Вони знаходяться зараз у пеклі. Друзі, сподіваюся, вас теж вразила ця історія. Коментуйте, ставте вподобайки і не забувайте підписуватись на наш канал. Бережіть себе, любіть Україну і до наступної зустрічі!